Вітам вас в нашому графіцькому студію «Імперія» в нашій третій часті. А в третій часті хочемо вас ознайомити з нашим сервісом, то є тлач на квіти, на живі квіти, тлач на кераміку, на погари, а останні речі. Так, пойдемо все позріти на то. Йдемо сі отворити браузер. Задамо сі нашу вебову адресу. Адреса є www.studioimperia.com. А змету на нашій уводній странці. Тобто то є титульна странка нашого студія. Тут можемо бачити різні служби. А днеска ми збеса позріємо на... Обознамимо вас з тлачом на квіти, а на кераміку. Також пойдемо клікнути на ту іконку «Тлач на квіти». А тут все розбалі нам ціла понука. Також в краткості позріємося, як то визира. Так. Також... Так, пойдемо. Ходьмо на то. Також позрітеся, тото є живий квіт. Тото є фарбна тлач на живий квіт. Тлач, яку ми робимо, тоді потлачимо на квіт, ніяко не оближує квіту, притому що нанаша на спеціальну верству, тоді квіт се потрє такого приглядного живіцов, натурального живіцов. А са витлачі тато фарба на туто живіцу, є то приглядне, а вобіц не вшимніте на том жадні завади. Також туто визіра вельмі атрактивне. А є то вельмі добрий дарчик при мілованну особу на різні подуяття. Такісто можемо витлачити ай портрет, різні надписи. Je to vyzerá veľmi elegantne. Je možnosť tlačiť zlatou farbou, striebornou farbou alebo bielou farbou na černé kvety, na tmavo červené kvety. Vyzerá veľmi elegantne ako toto napríklad. Takisto je to dobrá prezentácia pre firmy. V reštaurácie môžete naservirovať na stôl, робити екібану на свадьбу, на різні подуяття з потлачом. А коли люди приходять і бачать тлач на квіти, су очаровані, притому то визіра наузай вельми імпозантне, вельми притягуюце. А шетко, що є треба, то робити об'єднавку, можете сі приніст ваш квіт, або ми зробимо поточ на наші квіти. Так істо на овоце, зеленину. Є то добре насервірувати на стол, як дизайн. Такий дарчик закомпонувати, як екібану. Портрет на яблуку. А так далі, так що все позріємо, що тут на зеленину, паприка, є то зазаймова візіра. То є відео, ако все тлачі на квіт. Тоді, квіти можуть бути різні, як ружі, тулпани, і на твар квітів. Маємо спеціальну машину, спеціальну тлачера, яка то уможнює нам. Також можете си призріти повну нашу понуку. Також з тото службою є си вшитко. Йдемо на уводну странку. А позрімося на тлач на кераміку. Клікнемо на іконку, а ми змію ту в обсягу. То можете бачити, як си робити об'єднавки. Також пойдемо на понуку асортименту при тлач на кераміку скло. То є наша панука, то такий каталог, введені тут приклади погарів, шалок, є тут ціна,
озирайтеся позорно, чи ні, акція, на ніякий погар. Суто погари спеціальні, так же не можете себе донести свій погар, мусите об'єднати з нашого каталогу. Притоже, кожен тинто погар є, ма спеціальний такий поволок, спеціальну верству, сублімачну верству, на яку все робить тлач. А тато тлач наозай вельми, вельми квалітна, квалітніше, ако офсетова тлач на погаре, притоже са достава фарба до сублімачної верстви аж до внутра, а за себе са затвара. Теда визіра тенто образок акоби под склом, внутрі, под глазурою, а не маєте шансу вобець змити тенто образок преч, чи в умивачці рядов, чи ручне, чи ако хочете, можете умивати, не пошкодите вобець образ. Прето то є вельми квалітна тлач, вельми добре визираються. Также ту су някі детські погари, вельми зауймаве, то вельми зауймавий дарчик, є то пілове погари, якісто покладничка, низка пре пса, пре мачку, і так далі. А вельми зауймава панука, чого нас досить об'єднаваю, то су єднодухе дваждице, біле, на которых робимо чи портрет дитяти вашої родини, або някі надпис, зауймовий надпис, который си хоче желати мати там, а тіто кахлички са вкладаю до купелні, або над кухонною лінкою, всюди, де су кахлички, просто везірато в інтер'єрі вельми притягуються, очаруються. Так і стоїть то керамітський овал, который са поуживав на гроб, пам'ятковий портрет. Тут відточий портрет, робимо ніякий надпис, а можете то поужити. То досить годні са поужива, то керамітський овал теж. Так істо ко кожному погару маємо крабичку, так же визира то вельми дарчикове. Можете си призреть всетки тіто наші понуки на кераміку. Ходимо наспеть. А є ту формулар спеціальний, приправлений на стягнуті. Тоді, коли клікнете, стягніте си його, можете зробити об'єднавку. Так же си позреме. Стягується нам то, отворилося нам то. Добре, тоді є інтерактивний формулар, на де ви можете написати все-таки удає, послати нам його. Тоді об'єднувати формулар. Тоді ту положки об'єднавам, можете си вибрати погар, який хочете, фарбу, яку хочете, то можете, коли не є погар, не знайдете си погар, так си напишете нічого власне, ніякий власний надпис, а то теж фарба, коли не є введена в зознамі, то можете увесь фарбу ручні. Аплікувати образок. Наприклад, мати фотографію під числом image 1. Аплікувати тенто образок, наприклад, на тенто погар, який сте то вибрали, тоді миска біла, примачку, образок, число 1, аплікувати на ту миску, множство, то напишете, колько 1, або 2 куси, або ляц. Ваша познамка, чи хочете мати ніякий надпис, попри том, і так далі, тоді можете си робити познамку, надпис. Тут так істо, друга вец, яку об'єднувати, ніякий погар білий, тоді фарба біла, аплікувати образок. Другий, множство, 4 погари, природійну, ваша познамка, коли маєте нічого, так далі.
Táto kolónka je vyplňovaná, teda musíte uviesť vaše prízvisko, meno, ako chcete poslať, aby sme vám poslali napríklad kuriérom, váš telefón, váš e-mail, adresa, no, číslo objednávky. Teda číslo objednávky, teda dátum, keď ste to objednali. A zasejvujete to ako súbor, save as, as PDF, save, vložite si to kde chcete, na plochu, máte to uložené a pošlite nám túto objednávku mailom z vašej mailovej adresy. Takže zatvoríme si to. Takže toto je tlačné poháre na keramiku. Teda dneska sme si rozobrali dve naše ďalšie služby. To je tlač na živé kvety, ovoce, zeleninu a tlač na keramiku. Ďakujem vám pekne za pozornosť a uvidíme sa v inom dieli.